Що спротив це завжди двостороння дія. Не можна очікувати від людей збільшення спротиву, не надаючи підтримку з іншого боку, не тільки з боку України, бо спротив, який відбувається в Криму, він потрібен усім для того, щоб не виникало тих питань, які зараз виникають в так званих перемовних процесах. І ми допомагаємо людям виїжджати з тимчасово окупованої території, робимо це не публічно, робимо це максимально безпечно через надання можливості оформлення документів вже в закордонних дипломатичних установах, бо зрозуміло, що більшість таких людей може не мати українських документів внаслідок неможливості виїхати на підконтрольну територію України. Що виїзд з окупованої території – це фактично шлях в один кінець. Тобто людина виїжджає, розуміючи те, що вона вже більше не повернеться.